Добрий день, як ти любиш? У нас дуже сильна команда. Привіт! На старт! Увага! Очень тяжелый труд. Ваше наяскравейшее вражение из табора. Я понял, что детей надо не просто любить. Надо рядом с ними просто и днем жить, и ночью. Алло! Аня! Надеюсь, у него с радостью. Кидай! Все, так. Скажи, как тебя звати? Тамалія. Ты была в таборе 2 дні? Да. Да. Скажи, що тобі найбільше сподобалось? Що тут багато дітей і є з ким погратися. Дивіться на мене, щоб потім 100 разів розказувати. І засунули, і щоб не втіхом дерев'яшку положили. Так? Да. Увага. Втіхом дерев'яшку другу поставили. І Саша допомагає. Маленьке. От так от. Дивіться. А, вот Саша. Yeah. Саша, ты вожатый однієї з команд. Так. Ну скажи, що було найважче? Ігри були. Там треба було сильно за команду болівати, що вони виграли. І дуже надіються, були, що вони програють, будуть дуже сумними ходити. Ми вже все. Сіла батарейка. Так, Саша, а наш нічого, один, Саша із, Саша. Один з викладачів, да. П'є водичку, тому що провів зараз скільки 4. Занять? 4 занять мастер-класа фізкультури. Фізкультури. Це вам не що, рибака. Що було найважче в таборі? Зібрати всіх докупи. А це найважче. А так все класно. І діти класні, і атмосфера класна. Слів про цей табір, що можете сказати? І скажу вам однозначно, іноді здається, коли от це все відбувається, думаєш, все, це останній раз. А потім ти розумієш, що враження, які залишаються не просто у нас то вони, да, а от в них, що вони звідти витягнуть і що буде можливо через 2-3 роки, то це, да, це трошки дає стимул робити такі речі надалі. А ти запам'ятав щось цікаве з того, що тобі розповідали про Біблію, про Бога? Да, мені сподобалось, що? Ще мені сподобалось на тачках кататися. Навантажуємося сильно! Саме важче було вжитися в роль вважатого. А що найбільше сподобалося? Веселитися разом зі всіма. Ну, що ж у мене так? Ага, отак спіймав, да, прямо, ну а як? Яскравіше, коли діти бігли і казали, вау, батути, коли діти бігли, ми біжимо робити якусь поділку, а коли бігли на це, як він називається, на англійський, то я була в захваті, такого діти бігли, вау, англійський, тако скакав. В общем, діти в захваті від того всього, і я отримала масу вражень, дуже довольна. Задміря дуже активно працює, так? Так! Yeah.
Я задоволений. Тим, що є, я задоволений дуже. Збулося те, що очікували.